Сьогодні, дорогі хрестці, ми є з вами свідками, а наші молодята – учасниками дуже великого таїнства, таїнства Божої любові. І любові взаємної між собою тайне подружжя. Тайна подружжя відноситься до тих святих тайн, які даються нам в житті. Бо ж ціле наше життя, як добре християн, полягає в чому? В тому, що ми, живучи тут на землі, заслужили собі вічне щасливе життя небі з Господом Богом. Слово «любов» означає жити заради іншого. Тому бажаю вам, що ваше життя було подібне як рай і що ваша любов завжди росла. Я Назар. Беру тебе, Оксана, за жінку. Я Оксана. Беру тебе, Назара, за чоловіка. І прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, допоможи. В Троїці Святій Єдиній і всіх святі. Бог я завжди, нехай не розлучає.